Зі славного міста Запоріжжя вітаємо всіх глядачів програми спільного виробництва регіональних телерадіокомпаній України «Час змін». Погодьтесь, зрілість суспільства визначається його ставленням до соціально уразливих категорій населення, до яких з повним правом можна віднести і людей, які знаходяться у місцях позбавлення волі. Споконвіку склалося, що в'язниці були об'єктом постійної критики, навіть більшої, ніж будь-які інші державні інститути. Що ж треба зробити для того, щоб покарання стало не простою формальністю, а реальною зміною в ставленні до пенітенціарної служби, як до специфічної сфери державного управління? Про все це будемо міркувати сьогодні разом з нашим експертом. Калашник Наталія Григорівна, доктор педагогічних наук, професор, заслужений діяч освіти України. Нині професор Київського національного університету імені Шевченка. Має за плечима великий досвід роботи. З 2005 по 2010 роки заступник голови Державного департаменту України з питань виконання покарань. Нині Державна пенітенціарна служба України. За час роботи в департаменті була керівником 10 міжнародних проєктів, що принесли державну скарбницю України близько 100 мільйонів гривень. У цей же період – радник першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони України, радник голови Міжнародного комітету захисту прав людини при ООН, комісар юстиції третього рангу, почесний член Європейської асоціації з безпеки. Має досвід викладання і наукової співпраці з Державним університетом Сіетлу, Сполучені Штати Америки, університету Лозанни, Швейцарія, Кембриджського університету, Великобританія, Державного університету Румунії, Національної поліцейської академії Китаю. Нагороджена численними орденами та медалями і відзнаками за особистий науковий вклад в освітню і виховну роботу з особами, які відбувають покарання в установах Державної кримінально-виконавчої служби України, підвищення правової захищеності підлітків і жінок, які перебувають у конфлікті із законом, а також розвиток міжнародної співпраці. Отже, сьогодні ми будемо спілкуватись із Наталією Калашник, заступником голови Державної пенітенціарної служби України з 2005 по 2010 роки. Легендарної особистості, як ви зрозуміли, із нашого відеодосьє. Пані Наталі, рада вітати вас. Рада вітати вас. Чому у суспільстві склалась така думка, що пенітенціарна служба – це щось таке темне, негативне і закрите? Система дійсно закрита, вона дуже заскорузла, вона дуже така важка. Найважче, мені здається, провести реформи, це буде саме в пенітенціарній службі. Бо на сьогодні вона начебто і легально мають доступ і громадські організації, і таке інше, але це держава в державі. Чому я так можу говорити? Бо там є свій периметр, тобто це кордони цієї служби. Там є свій персонал, який треба готувати, але готувати ретельно. Спеціальна підготовка має бути для того персоналу. І не така підготовка, коли спускати собак і коли там проводити перевірки і таке інше. Але той персонал, який зможе людину прийняти з зали суду і вивести через залу суду на волю. На сьогодні дуже тісно між собою, щільно так, є два терміни – відкрите суспільство і закрите суспільство. Що ж воно таке? Що ж то за вигадки? Закрите суспільство. Воно не може бути довго закритим, інакше це буде та клоака, яка не дасть жити нам, кожному з нас і суспільству в цілому. Я вже не раз говорила в і радіо, і телепередачах про те, що статистика сумна. На сьогодні, навіть офіційно, ми можемо підтвердити, що кожен п'ятий громадянин України має, на жаль, свій так званий в'язничний досвід. Або був покараний і певний час знаходився за ґратами в ізоляції, або перебував під слідством, але не просто перебував, був ізольований від суспільства, був слідчо заарештованим і був в слідчих ізоляторах. Чи помінялась та картинка або та статистика за останні роки в нашій державі?
помінялась, але не на користь громадян нашої держави. А це сумно звісний факт того, що падає рейтинг нації, рейтинг держави. Коли підписувались документи до вступу в Єврозону, Євросоюз з боку України, вимагали 9 головних параметрів, 9 головних таких позицій, де потрібні були реформи і зрушення. П'ята – зламна, найсерйозніше, мені здається. Це була реформа пенітенціарної служби. Але як її реформувати? Що мало бути моделлю цієї служби? Були суперечки. Дуже багато було прихильників тих, що там держать і не пущать. Отак, з таким підходом до тої служби підходити неможливо. Але прийшла нова команда, була обрана модель і концепція розвитку цієї служби, було сприяння з боку держави і підтримка з боку науковців для того, щоб розбудовували систему виконання покарань. Дещо зроблено, але це ще тільки крапля в морі. Якщо популярно і доступно людям пояснити, пенітенціарна система, вона передбачає, так умовно говорити, це покарання людей, які завинили перед суспільством. Але ж не тільки, напевне, це тільки самоціль. Треба зробити такі умови, щоб ця людина потім могла повернутися знову ж таки до суспільства і вже працювати на це суспільство. Заміна керівництва і назва відомства, на жаль, не змінює ситуацію з дотриманням прав ув'язнених. Адже державна політика щодо виконання покарання залишається незмінною. Реформа пенітенціарної служби дає зрозуміти, що збільшення кількості в'язнів, заміна кадрового складу або його скорочення, підняття заробітної плати персоналу і все таке інше, без зміни парадигми виконання покарань не призведе до реальних змін в системі. Доки пенітенціарна служба залишатиметься репресивно налаштованим функціонально діючим інструментом каральної політики середньовіччя, вона не здатна перетворитися на сучасну модель української в'язниці європейського зразка. Маємо усвідомити, що каральна система пригнічення гідності, знущань, залякування, системних порушень прав і свобод в'язнів призводить тільки до стійкого формування структури людей, які свідомо впевнені, що скоєння злочинів є нормою поведінки, вороже налаштованих до державних структур і суспільства в цілому, які не мають пріоритетів і громадської свідомості. Потрібно зрозуміти, що метою виконання покарань є не тільки ізоляція злочинців, але й державна політика, спрямована на зміну свідомості засудженого до скоєння злочинів. Що особи, позбавлені волі, є продуктом суспільства, і саме суспільство має бути зацікавлене в якості цього продукту, який повертається в суспільство з місць позбавлення волі. Держава повинна надати можливість вільно обирати ув'язненим свою громадську позицію, власну думку і пріоритети поведінки у вигляді публічних висловлювань, безперешкодних звернень до державних установ і громадських організацій, в тому числі оскарження дій і бездіяльності керівництва установ, виконання покарань в суді. Зробити практику таких правовідносин простою, зрозумілою і доступною для ув'язнених. Має бути створений національний превентивний механізм із запобігання катуванням, за яким спеціально навчені представники громадянського суспільства матимуть мандат безперешкодного відвідування будь-яких місць позбавлення волі. А на висновки про порушення прав і свобод ув'язнених має відбуватися адекватне державне реагування. Говорячи про реформи в пенітенціарній системі службі, то треба говорити, по-перше, про реформи в судовій системі. У нас до недавнього часу судили людей за кодексами, які були написані ще в радянські часи, в 60-ті роки. І тільки на сьогодні їх стали переглядати, і ми маємо вже новий і кримінальний кодекс, і маємо нові підходи. Згідно нових підходів, 2/3 тих статей, за якими наказують людей, карають їх, вони передбачають умовне покарання. Тобто людина відбуває або відпрацьовує свою провину, або проплачує штраф, або там тимчасове, нетривале тримання під вартою. Але подивіться,
статистику сумну, яку дають суди, ми маємо на сьогодні дуже багато жорстоких покарань. Можна було б і більш виважено підходити до тих вироків, які виносяться нашим співвітчизникам. Ось з вуст пенітенціарії ми часто чуємо таке слово «ресоціалізація». Ось ви можете перекласти на більш доступну, зрозумілу мову нашим глядачам, що це таке, бо це стоїть у куті кута реформи пенітенціарної служби. Це головне завдання, тим більше службу цю. Вона була перейменована декілька років тому з Державного департаменту України з питань виконання покарань. Вона стала пенітенціарною. Це велика перемога. Як корабель назвеш, так він і попливе. Рано чи пізно ми станемо пенітенціарною службою з питань виконання покарань. Як каяття. І тим більше це прилюдне, це має бути суспільна робота, це виховна система, це не система покарань. Ми маємо відійти від цього. І це модель є. Ми за це дуже багато сил поклали на таке, щоб переглянути філософію відношення до тої людини, яка скоїла злочин. Тим більше, якщо це злочин економічний, наприклад. Побутові злочини, на тлі ревнощів, це виховання, це пряме виховання. Не створюйте умови для того злочину, не буде того злочину. Не провокуйте іншим. Не провокуйте, безумовно. Тому це і робота педагогів. Принаймні, в кожній установі, кожна установа, вона має свою структуру. Є те, що називається дільниця, куди поступають людина з етапу, приходить в установу, і певний період вона має пройти адаптацію. Бо дуже складно підготувати себе до життя в ізоляції. Ми змінюємо те, що називається лінія горизонту, лінія обрію. Вона коротше, а це все дуже глибокі психологічні ламаються травми. Ламається всередині, інколи безумовно. Ламається так, що навіть психологи не можуть її далі допомогти. Ми кажемо, от людина побула в ОТО, там 2-3 місяці, і їй потрібен психолог. А якщо людина роками перебуває в ізоляції, то їй не один психолог потрібен, а забагато психологів. Раз на 3 місяці вони отримують право на нетривалі побачення. Щоправда, приходять до них в основному духівники. При цьому з 79 засуджених вільнянської колонії максимального рівня безпеки двоє вже встигли одружитися. А сьогодні ще 13 з них отримали паспорти та надію на майбутнє. Сьогодні отримали 13 паспортів. Із них 5 паспортів були відновлені після втрати. 8 паспортов были вклеены фотографии в связи с возрастом. 25 лет, 45 лет. Засуджені запевняють, забезпечені всім необхідним. А співробітники 55-ї колонії в першу чергу опікуються безпекою ув'язнених і своєю. Довічники – це вбивці, багато з яких схильні до суїциду, втечі та намаганням себе скалічити. Навіть відведена для них територія офіційно зветься «Сектор максимального рівня безпеки». 11 засуджені за вбивства дітей, двоє позбавили життя власних батьків. Один – колишній працівник МВС, ще один – ветеран Афганістану. Один з довічників – колишній військовий. За матеріалами справи, убив двох людей, за що знаходиться в колонії вже 9 років. Проте свою провину не визнав. Каже, найважче, коли в тебе перестають вірити навіть власні діти. Родственники оказались. Воно, звісно, і тяжело, і обідно. Ну, якщо родственники не вірять, то судебна система тим більше не повірить. Вже все, точка поставлена. И я уже с этим смирился. Как есть, пусть так и будет. Скажите, вы будете подавать прошение о помиловании? Нет. Нет? Если человек чувствует и знает, что нет вины, за что просить. Прохання про помилування до президента України засуджені на довічне ув'язнення можуть подавати тільки через 20 років перебування за ґратами. Один із підопічних сектору максимального рівня безпеки відбув уже 18. І тут, знову ж таки, хочеться провести паралелі з Європою і порівняти європейські тюрми, де інколи кажуть, що начебто у будинку відпочинку або в пансіонаті людина знаходиться,
всі умови, є в камері і телевізор, і холодильник, і можливість читати, і відвідувати бібліотеку, і займатися спортом. Ми дуже далекі ще від цього. Ви знаєте, це правда, але це порівнюючи з рівнем їх життя загального. От кажуть, от як утримують людей там в країнах Бенелюкс? Як вони живуть, так вони їх і утримують. І як ми живемо, так ми їх і утримуємо. Тобто вони їх утримують, карають тільки ізоляцією. Покарання – то, що людина ізольована від суспільства. Ми, якщо беремось карати, то каратимемо з усіх боків, так. І як тільки можна, більш жорстоко. Тут ми торкаємось тих людей, які, звісно, утримують на собі цю систему. Офіцери, вони ж не можуть водночас стати і менеджерами, і психологами, і педагогами. Тобто це дуже, мені здається, такий краєугольний камінь, що формування кадрів, виховання кадрів має теж бути, напевне, зазнати певних змін. Це правда. Це настільки правда, що я дуже вдячна за це питання. Найболючіше і найсерйозніше, що треба зробити, це виписати паспорт. Хто ж він такий є? Працівник пенітенціарної служби. Немає того паспорту. Що взагалі десь народ набирають кадри, а в систему, виходить, підбирають кадри. Де що, хто залишалось, то, будь ласка, йдіть, в тюрмі вам знайдеться місце для роботи. Принаймні, навіть слово «тюрма» походить від слова «тюр» – «вежа». І воно іноземного походження. Воно не наше, не українське. В українській були в'язниці. З'в'язали бешкетника, обляли холодною водою. А далі церква з ним працює, дуже працює. Іди відпрацьовуй там, де ти зробив провину. Не дай Бог ти там когось осиротив, то ти маєш вигодовувати і виховувати тих дітей, і допомагати тій вдовиці. У нас були самі гуманні правила. В Україні не було ані тюрем, ані яких місць спеціальних покарань до того, як не розгромили Мазепу під Полтавою. І у нас не було тюрем. У нас були тільки в'язниці для тимчасового, ну, як перевиховання, для тлумачення і розтлумачення провини людської і того злочину, і як його подолати. От до такої системи ми маємо повернутися, до того, що є своя традиція, і її треба відроджувати, а тюрми – то не наше. І стільки їх за часів радянської влади розсували по території України, це жах. І якщо ми відрікаємось повністю від того, що було, то давайте починати з тих таких місць, як місця позбавлення волі. Якщо ось в контексті нинішнього часу подивитись на людей, які знаходяться позбавлені волі, в місцях позбавлення волі. Чи ми можемо їх використовувати, ну, як раніше штрафбати були, щоб вони теж якийсь внесок зробили в захист батьківщини в таку скрутну годину? А чому і ні? Була ситуація, ну, декілька років, ви пам'ятаєте, на Західній Україні такі зливи були, і розмили ті могильники. І там, ну, така ситуація була, що МЧС, вони не могли зразу виконати ту роботу, яка, бо вони теж потребують того ж реформування, бути більш такими скорими, робити свою роботу швидше, може навички, уміння якось так вибудовувати, я не знаю, то інше відомство. Але вони звернулись за допомогою. Навіть ми ініціювали, департамент ініціював, що ми готові дати вам помічників, бо кожна установа, крім того, що є така ланка, де їх готують для перебування, де люди перебувають за ґратами, але є так зване ДСР, дільниця соціальної реабілітації. Це те, з чого ви починали з питання, ми до нього зараз звернемось. На цій дільниці мають людині повернути уміння і навички жити в суспільстві. Дати ту ідею, заради котрої він зможе в подальшому себе реалізувати в суспільстві. Тобто ресоціалізація, знов повертаєшся. І ми звернулись до тих, хто перебував на тій дільниці, якщо є бажаючі, отей термін, останні 6 місяців перебування в в'язниці, це є ДСР. Дільниця соцреабілітації. Якщо хочете, допоможіть державі. Але ми проводили роботу. Вийшли, виступили. Я їздила, виступала перед людьми. Говорила, що держава потребує. Ви знаєте, ніхто не злякався. Бажаючих було багато. Був конкурс. Ми відбирали. Але єдине прохання – дасте нам форму МЧС.
Я сказала, що навіть якщо в мене відрахують зарплатні, у вас така форма буде. І дійсно, таким спеціальним зверненням ми звернулись, видали їм форму. Тобто в робі вони не хотіли робити таку державницьку роботу. В них теж є свій гонор, і це треба поважати. Люди перетягнулись і навіть давали інтерв'ю, коли розбирали ті страшні могильники, коли вичищали територію своєї батьківщини, своєї держави. Але коли з них далі стали питати, а хто ж заплатить за форму, що ми вам видавали, ну, були такі невеличкі непорозуміння, нічого страшного, ми їх залагодили. Але міжвідомчої співпраці немає. Кожен робить свою справу і не думає про те, що поруч зі мною є в'язниця, а поруч з в'язницею є школа, а поруч з школою є больниця. Має бути та сама єдність, національна єдність. І тільки вона нам дасть шанс об'єднатись. Ми і є об'єднані, але не тільки Революцією Гідності, але багатьма факторами. І фактор співбуття – навчитись бути поруч – це дуже велика справа. Ми навіть в Мелітопольській колонії за допомоги Британської ради, така є фундація, проводили експеримент. Чудовий клас, був меценат, людина Царства Небесне, який подарував для колонії прекрасний клас, інтерактивний. Але таких класів, ну, мабуть, в Мелітополі не було. І, не знаю, можна на сьогодні є. І ми запрошували, провели роботу з батьками і попросили, якщо є можливість, відпустіть своїх дітей на спільні заняття англійською мовою саме в цьому інтерактивному класі. Хто як віднісся, але було певна кількість батьків, які дозволили своїм дівчатам, своїм донькам, ми брали дівчаток, щоб вони пішли у в'язницю добровольно допомагати на уроках, зробити ті змагання між юнками, які є засудженими, і ті, хто прийшли з волі, як вони вирізняються чи не вирізняються. Але це був такий поштовх, таке бажання довести, що ті, хто є за ґратами, не гірші. І вони такі давали заняття, такі проводились, знаєте, змагання з іноземних мов, що я раділа. Це був експеримент, який я закладала в свою дисертацію. Напевно, все ж таки в пенітенціарній службі мають працювати люди, які мають ось таку освіту, як у вас, бути, ну, якщо не докторами педагогічних наук, то хоча б з вищою педагогічною освітою. І все-таки на завершення хочеться з ваших вуст, як досвідченого фахівця, який багато років віддав пенітенціарній службі, видав багато наукових праць, цілу плеяду своїх учнів зростив. Що в першу чергу треба зробити для того, щоб ось цю дуже таку вагому систему підняти на рівень європейський? Це не жарт, це правда. Я дуже вдячна вам, що ви таке питання поставили, що саме може бути кадрова підготовка. І свого часу ми зробили такий крок. 68 вищих закладів освіти підписали договори з пенітенціарною службою про підготовку кадрів. І їх відомчі вузи, вони потрібні для перепідготовки, для підвищення кваліфікації. Але первинну підготовку треба робити в загальних, найкращих закладах освіти, так, як робить Швейцарія, країни Бенелюкс, Північна Європа. Вони ж не готують до третього курсу, до ступеня магістра, вони готують бакалаврів з будь-яких спеціальностей. Переважно це психологи, соціальні працівники, лікарі, вчителі і таке пішло інше. А вже за розподілом фахової спрямованості це вже магістратура в своїх відомчих закладах освіти. Але до третього курсу, по третій курс навчаються в загальних найкращих закладах. Якщо ти теж пишеш заяву, що в подальшому я буду працювати в в'язниці, то тебе приймають на самі найкращі спеціальності, які мають попит в місцях позбавлення волі. На жаль, дуже швидко спливає час. Те, що ми сьогодні почули, для багатьох, напевне, стало відкриттям, але вселяє надію на те, що Україна принаймні вже почала перші кроки для того, щоб перетворитися на дійсно європейську країну в плані пенітенціарної служби. З нами була Наталія Калашник. Ми дякуємо всім, хто був разом з нами. До зустрічі рівно за тиждень.